Разом Станіслав і Катерина з 2020-го до повномасштабної війни не встигли одружитись офіційно. Перебуваючи в зоні бойових дій, чоловік зробив пропозицію телефоном, пригадує Катерина. І він каже: ти знаєш, я так хочу додому, я так хочу сім'ю. Вийдеш за мене? Каже: хлопчик в нас є, я хочу донечку. І я стою в цей момент і жарю котлети. Я кажу: класна пропозиція. Кажу: ти знаєш, я готова хоч зараз бігти так і одружуватись з тобою, але, на жаль, ти дуже далеко. Кажу: лише повернись, так? Повернись, і це все здійсниться. Я тобі обіцяю, я тебе чекаю. І він сказав: як я повернусь, ми обов'язково з тобою розпишемо. Повернувшись із російського полону, де перебували разом із її нареченим, побратими Станіслава переказували Катерині його слова. Катерина запросила на весілля. Звісно, це дає такий стимул, так, що він же там пам'ятає про тебе. Він пам'ятає, що ти його чекаєш, що ти його кохаєш. А це також надає, мабуть, величезної сили, так, терпіння дочекатися цього. Телефонувати намагався щодня, розповідає жінка. Навіть просто, щоб сказати, що живий. 25 квітня 22-го року зв'язок із Станіславом припинився. Перед тим чоловік наполіг, аби Катерина разом із сином Артемом поїхали за кордон. Він мені дзвонив, я була на границі, на Паланці. Саме. Він мені ось тоді подзвонив. 23-го числа вночі ми переходили границю, і тоді в нас з ним був зв'язок. Потім він телефонував 24-го, ну, там десь 9-та, мабуть, година вечора була. Але я була вже в Румунії, і в мене сів телефон. Я попросила зарядити його на якомусь вокзалі через перекладач, тому що розуміла, що нам ще треба їхати, і не зможу ні з ким зв'язатись. І ось так вийшло, що я не відповіла на це його так останній, от наш крайній раз, який мав бути розмову. Тоді, говорить Катерина, чоловік зателефонував мамі, обіцяв набрати наступного дня. Через деякий час мама мені сказала, що була така фраза, що: мам, не переживай, все добре, нас оточили, але все добре. І оце були такі останні, да, от слова його крайні на той момент, ті, що він передав мамі. Потім, коли я побачила, звісно, що він телефонував, я вже перезвонювала, але я не змогла дотелефонуватись. За кілька днів Катерині написав побратим нареченого і повідомив – Станіслав загинув. Втім, говорить жінка, фактів не було. Через два тижні з мамою чоловіка зв'язались журналісти російського телеканалу. Вони нам надіслали дійсно відео. Це було відеорепортаж. Вони нам шматочок надіслали. Відео було зроблене до Дня Перемоги, до 9 травня. І там був Стас на тому відео. Дійсно, там були військовослужбовці наші, полонені. Здається, навіть всі були 79-ї бригади, хлопці на тому відео. І вона просто попросила, каже, він просив передати, що він живий. Ось так ми дізналися, що він дійсно живий в полоні, маючи вже фото і відео, так, докази, що то дійсно він. За деякий час із рідними Станіслава зв'язався звільнений із російського полону побратим і розповів, що чоловік має поранення, але йому надають медичну допомогу. Кожні 2-3 тижні три людини ось так повернулись з обмінів саме з цього місця, і три людини нам телефонували. І казали одне й те саме, що він там, що його, ну, лікують, як можуть, що він живий, що він передавав, що він скоро повернеться. І він всіх запрошував на весілля. Влітку статус полонений підтвердили в Службі безпеки України та Міжнародній організації Червоного Хреста. Рідні писали лист Станіславу та передали його через Червоний Хрест. Втім, чи отримав – невідомо. Дуже важко, звісно, дуже важко. Ну, стараєшся триматися. Інколи розумію, що мені тут важко, але в мене є підтримка, так, і рідних, і близьких. Є психологи, є різні центри по допомогу сім'ям військових. А в нього там цього немає. Навіть цього в нього там немає. І, звісно, я хоча б на сьогоднішній день знаю, що він був живий, і стараюся вірити, що він живий, і він обов'язково повернеться. А він не знає, де ми. Він не знає, чи жива я. Він знав, що я поїхала, так, ось наша крайня наша розмова була на границі. Але він не знає, де я ділась, що зі мною, що з дитиною, що з його мамою, що з його, так, бабусею, там, наприклад, татом, братиком, сестричкою. То я думаю, що йому там набагато складніше ось в цих умовах знаходитись. Думки про повернення нареченого додому дають стимул триматись, говорить жінка. Чекає на Станіслава і син Катерини Артем. Коли вона плаче, я її успокоюю. Що ти кажеш?
Ну, не хвилюйся, Стасик школу внес, не плать, все буде хорошо. Також каже, що я хочу бути військовим, як Стасик. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.